Запишемо формулу nного члена даної арифметичної прогресії xn, а також знайдемо 10 член цієї прогресії. Нам відомо, що перший член x1 дорівнює мінус 3, а різниця арифметичної прогресії d дорівнює мінус 4. Нам треба записати формулу xn. Взагалі, схематично, вона виглядає як x1 плюс d помножити на n-1. Тобто нам потрібно знати x1 і d, щоб записати формулу для даної арифметичної прогресії. Нам вони відомі. Це мінус 3 і мінус 4. Отже, замість x1 підставляємо мінус 3. Замість d підставляємо мінус 4. І в дужках залишається n-1. Отже, формула n nного члена для даної прогресії виглядає так. За нею знайдемо x 10 Переписуємо відомі доданки: мінус 3, мінус 4 помножене на n-1, де n в даному разі дорівнює 10. Тобто на 10 мінус 1. Залишається перший доданок. А другий рахуємо: 10 мінус 1 це 9. 9 помножити на мінус 4 це мінус 36. Мінус 3 мінус 36 дорівнює мінус 39. Отже, запишемо, що x10 дорівнює мінус 39. Таким чином, ми для даної арифметичної прогресії записали формулу n-го члена. Це мінус 3 мінус 4 помножити на n-1. А також знайшли 10-й член даної арифметичної прогресії. Мінус 39. Завдання виконано.